На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Остаточні обвинувачення усім 24 українським морякам висунуло слідче управління ФСБ Росії. Про це написав адвокат затриманих Микола Полозов у своєму фейсбуці. Далі триватиме ознайомлення із зібраними матеріалами, а це 20 томів. За словами Полозова, наступного тижня слідчі клопотатимуть про продовження терміну тримання під вартою для полонених. 17 липня – попередня дата наступного судового засідання. У Миколаївській області від вогнепального поранення в голову загинув 22-річний військовий строкової служби. Про це повідомляє поліція області. Інцидент стався у Вознесенському районі. Хлопця доправили в лікарню, де він помер. Відомо, що військовик заступив на добове чергування з автоматичною зброєю. Основна версія трагедії – самогубство. Під Мар'їнкою ворожими обстрілами знищено кілька житлових будинків. Утім, люди не поспішають залишати домівки. Як уже шостий рік живеться на лінії зіткнення, розповість Руслан Смещук. Ці кадри нещодавно потрапили до українських військових. На них обстріл із реактивного комплексу. Про ті події та інші обстріли багато розповідають у фронтовій Мар'їнці. Попало в стовп. І в шиферу це саме притілок розбило, криші нам опять постріляли. Це вулиця Прокоф'єва, стара назва Леніна. І тут немає жодного вцілілого будинку чи паркану. На деяких хатах дахи міняли по 2-3 рази. Тут періодично травмує та вбиває місцевих мешканців. Але попри це все, люди продовжують тут жити. Від війни тут дехто тікав, а потім повертався. А дехто, як Володимир Миколаєвич, нікуди не виїжджали. Тепер у чоловіка не вистачає кількох пальців, а тіло посічене шрапнеллю. Міна розірвалася, коли він був на своєму подвір'ї. Два рази перекривали хату сам. От, видиш? От, не працює. Не працює. Весь осколок. Ми вже звикли. Це те, що чуєш майже від кожного, хто тут живе. Для цих людей спокійно. Це коли снаряди, міни та кулі їх не зачіпають, а падають деінде. У такій спотвореній реальності вони живуть шостий рік. Ну, ми вже звикли. Ми вже ховаємося, падаємо. Дехто через бойові дії лишився без власних будинків. Але з Мар'їнки не їдуть. Нас називають похатниці. Сьогодні тут переночували, завтра там переночували. Марія Володимирівна у минулому доярка. У Мар'їнці прожила понад 40 років. Заснеш, а тоді таке шарахне. От, і ото і з хати, і з дивана злітаєш. Ото таке. Так що, ну нічого, як Бог управить, так і буде. Ну тільки плохо, що це я на старість не можу тепер свого угла іміти. Приходиться вмирати під забором. Її заповітніша мрія, як і в більшості тутешніх, повернутися у відбудовану хату та хоч трохи пожити в мирі. Із Донеччини Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Анатолій Воробей, телеканал «Інтер». Міжнародне угруповання тютюнових контрабандистів викрило СБУ спільно з митниками Великої Британії та спецслужбами Польщі. До нього входили понад 10 громадян України, Польщі та Білорусі. Ділки організували підпільний тютюновий цех під Києвом. Щоб видати свій продукт за цигарки відомих брендів, друкували етикетки на поліграфічній фірмі в Одеській області. Контрабанду збували до країн Євросоюзу. Під час обшуків вилучили понад 3 мільйони цигарок і 3 тонни тютюну. Загалом на понад 120 мільйонів гривень. За даними СБУ, це найбільша тютюнова оборудка за часів незалежності України. Тут навіть здоровий глузд, він каже про те, що неможливо було перемістити такі партії цигарок контрафактних через державний кордон без участі посадовців цих органів. Тому, в принципі, якщо нам вдасться встановити ці факти, хто саме був причетний, то, звісно, такі особи будуть притягнути до відповідальності. Масштабну схему незаконного ввезення автівок до України викрили на Волині. Ділки створювали фіктивний податковий кредит. У такий спосіб ухилялися від сплати податків. А продавали автівки за підробленими документами. Порушникам допомагали посадовці обласної державної фіскальної служби та кілька комерційних структур. Схема завдала державі збитків на майже 200 мільйонів гривень. Жителі одного з районів столиці проти побудови сміттєпереробного комплексу. Будівництво та зміна цільового призначення земельної ділянки місцева влада затвердила, не дізнавшись думки громади, заявляють активісти. Напередодні в районі зібрали громадські слухання, що вирішили про це в наступному сюжеті.
Земельну ділянку в одному зі спальних районів столиці під будівництво сміттєпереробного заводу виділили за рішенням Київської міської ради. Місцеві жителі категорично проти. Шок. Як можливо в зоні міста будувати взагалі завод? Жодних слухань не проводилось, тому що ми робили опитування людей. Люди проти, всі дуже проти. Згідно із законом, щоб побудувати екологічно небезпечний об'єкт, рішення про це потрібно узгодити на громадських слуханнях. Проте влада вирішила звести сміттєпереробний завод без урахування громадської думки. Не можна порушувати закон. В законі прописано, тільки після обговорень можливі будь-які рухи в цьому напрямку. Дайте, будь ласка, документ, що цільове призначення цієї ділянки скасовано, що ця ділянка не буде використовуватись, і офіційно прийміть це рішення на Київраді. Врешті-решт, з ініціативи народних депутатів громадське обговорення все-таки провели. Вирішили одноголосно сміттєпереробному комплексу не бувати. Якщо це чисте та екологічно безпечне підприємство, давайте його будувати в Конча-Заспі. Звернення проти будівництва заводу підписали близько 10 тисяч жителів району. Разом із протоколом громадських слухань його передадуть до органів міської влади. Катерина Персицька, Ірина Розова, Вадим Ревун. Новини телеканал Інтер. Опозиційна платформа «За життя» має напрацювання для поліпшення бізнес-клімату в країні. Про це заявив співголова партії Юрій Бойко під час робочої поїздки в Олександрії на Кіровоградщині. Політик відвідав місцеве підприємство. За його словами, партія має намір підтримати підприємців, зменшивши податкове навантаження, а також підвищити соціальні стандарти, щоб отримати кваліфіковані кадри. 90% продукції продається на внутрішньому ринку. Це завжди добре, і треба таким підприємствам допомагати ще більше, тому що вот отток кадров, что является основной проблемой здесь сегодня, он является проблемой для многих предприятий. И поэтому мы должны помочь предприятиям закрепить за собой кадры, помочь им обучать, помочь им задержаться здесь, потому что кадры решают все. США та Китай відновили перемовини щодо торгівлі. Про це повідомив економічний радник Білого Дому Ларі Кудлоу. Про що саме домовилися на цьому етапі, посадовець не поточнив, але зазначив, що розмова була конструктивна. Нагадаю, переговори щодо торговельної угоди між країнами припинили у травні, коли США звинуватили Китай у невиконанні взятих на себе зобов'язань. Тоді ж Трамп пригрозив Пекіну черговим підвищенням мит на китайські товари. На місці затонулого радянського підводного човна в Норвезькому морі виявили витік радіації. Дослідники взяли проби з вентиляційної труби. За попередніми даними, рівень радіації у 100 тисяч разів вищий, аніж у чистій морській воді. Нагадаю, атомний підводний човен К-278 «Комсомолець» затонув у наслідок пожежі 7 квітня 1989-го. Загинули 42 члени екіпажу. Реактор заглушили. При цьому у торпедних апаратах залишилися ракети з ядерною бойовою частиною. Ремонт у подарунок. Американець зі штату Міссурі вигадав оригінальний спосіб примусити шляховиків залатати яму. Не в змозі достукатися до посадовців з проханням полагодити дорогу, чоловік влаштував день народження ями, коли їй виповнилося 3 місяці. Фото та відео з події миттєво стали популярними в інтернеті, що змусило владу врешті-решт залатати вибоїну. На радощах винахідливий добродій влаштував і з цього приводу вечірку. Обережно клишоногий водій. У штаті Колорадо ведмідь влаштував ДТП. У пошуках харчів хижак заліз у відкритий автомобіль і випадково перевів коробку передач в нейтральну позицію. Машина прокотилася схилом 30 метрів і врізалася в дерево. Зловмисник утік з місця аварії. Рекорд українського жіночого тенісу. Одеситка Еліна Світоліна вперше в історії цього виду спорту пробилася до півфіналу Вімблдону. Це найпрестижніший турнір серії Великого Шолома. У чвертьфіналі перша ракетка України здолала Кароліну Мухову з Чехії. У півфіналі турніру українка зустрінеться з румунською тенісисткою Симоною Халеп. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.